Дніпрянин вихідними замінував Верховну Раду. Жартівник представився відомим українським націоналістом. Патрульні затримали банду крадіїв мобілок. У них були перуки, вони постійно перевдягались і навіть носили норкові шуби. Особи, на яких вказали свідки, очевидці і потерпіла, це були дві жінки ромської народності. Зламував паркомати та забирав готівку. Влучний у лапках бізнес організував 33-річний дніпрянин. Вихідними мешканець Дніпра намагався підірвати Верховну Раду України. Щоправда, не по-справжньому. Псевдомінер виявився тим ще жартівником та представився відомим українським націоналістом. Чоловік заявив, що хоче підірвати будівлю держустанови за допомогою дистанційного пристрою. Поліція відразу встановила особу у горе жартівника, 49-річного дніпрянина. Чоловіка затримали та вручили повідомлення про підозру за частиною 2 статті 259 заздалегідь неправдиве повідомлення про загрозу безпеки громадян, знищення або пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України. Псевдомінеру за такі жарти загрожує до 8 років позбавлення волі. Принесла ніж для ката трьох вбивць, які по-звірячому вбили двох безхатьків минулого тижня, взяли під варту без права внесення грошової застави. Таке рішення ухвалив Амур-Нижньодніпровський суд. Нагадаю, що 21 грудня поблизу 131-ї школи Дніпра знайшли два понівечені трупи. Правоохоронці згадали дніпровських маньяків, які у 2006-му забивали людей молотками. Тільки у цьому випадку знаряддя жорстоких вбивств стали ніж та уламок бетонної плити. З наших джерел у правоохоронних органах стало відомо, що серед вбивць було подружжя. І саме чоловік завдав найбільш ушкоджень нещасним бездомним, які прийшли до теплотраси на ночівлю. Жінка стверджує, що сама шкоди безхатькам не завдала б, а знаряддя вбивства принесла, бо дуже боялась власного чоловіка. Чому вона не викликала поліцію або, бодай, не звернулась до інших людей по допомогу, залишається тільки здогадуватись. Скажіть, а ви вірите у невинність цієї жінки? Напишіть ваші версії у коментарях до цього випуску. Стрільба у кафе під Дніпром. 10 разів він вистрілив у власника кафе, а потім поцілив у адміністратора. Зловмиснику вдалося поранити одного чоловіка, після чого злочинець скрився з місця події. Вже у Києві правоохоронцям вдалося затримати злочинця, який у Новомосковську намагався вбити двох людей. В ході послідуючих слідчо-розшукових заходів було встановлено особу зловмисника. Ним виявився громадянин Російської Федерації, який раніше був засуджений і перебував на території міста Києва. В ході послідуючої поліцейської операції злочинця було затримано, а також проведено в нього обшуки, в результаті чого вилучено знаряддя злочину – пістолет. На теперішній час злочинцю обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове слідство триває. У Дніпрі піймали банду крадіїв мобілок. Вони орудували у крупних торгівельних центрах Дніпра. Тільки у Шевченківському районі за кілька останніх місяців поліцейські отримали більше 100 заяв від містян, в яких вкрали мобільні телефони. Затримати таких злочинців дуже складно, бо вони працюють групою і добре знають людську психологію. Проте патрульним 2-го батальйону вдалося вхопити злочинців завдяки системі «Безпечне місто», а також пильності дніпрян. Далі наша версія затримання кишенькових крадіїв. Масові крадіжки мобільних гаджетів напередодні новорічних свят буквально захлиснули Дніпро. Вікторія прийшла на маленький ринок на підстанції придбати цитрусових, і буквально за кілька хвилин у неї з кишені поцупили мобілку. Жінка була в шоці, бо поруч із нею не було натовпу, і вона взагалі не помітила, як залишилась без гаджету. Це такий був небольшой ринок, людей не було, толпи не було. Буквально, не знаю, минуту 3, наверное, занял процесс покупки, и когда я стала ложить пакет в сумку, я увидела, что нет телефона.
По наивности я попросила телефон у продавца, чтобы позвонить. Я подумала, может, я где-то обронила нечаянно, кто-то поднял. Когда я позвонила, трубку взяли, но молчали. После этого телефон отключили. Очень прям мастерски сделано было. За схожою схемою з кишені пальто викрали мобілку й у дніпрянки Анастасії. Мабуть, з усіма траплялася така історія, коли ти сів в маршрутку, там десь якось поклав. І здавалося, мені чогось згадується, що я навіть музику слухала, або, може, не слухала. Але ну це просто ти виходиш, мац-мац, і телефону немає. Я навіть писала заяву тоді в поліцію, вони навіть питали там на проміжку, на якому його в мене викрали, або там маршрут, по якому я їхала, і записували навіть якісь дані з телефону. Але вони завжди кажуть, що там прям спеціально шукати телефон ніхто не буде, але раптом, якщо він спливе там в якійсь іншій справі, то тоді там ми їх перевіряємо, і от, можливо, вам пощастить, і ми вам його повернемо, не повернемо. А ось одну жінку ромської національності буквально за руку схопили молоді люди на вулиці Івана Мазепи. Вони побачили, як крадійка поцупила мобілку в молодої дівчини. Потягнула, давай. В смысле потягнули? А зачем ви потягнули? Ну, ви залізли, дівчинки, в карман витягнули телефон. Ви вважаєте, це нормально? Говорю, отстань, я не можу більше це. І що? Ну, і що тепер? У людей телефони вирувати? За більш хитрою схемою працював злодій на Європейській площі. Він просив гроші на проїзд, а тих, хто давав йому кошти, обнімав начебто із вдячності. А в цей момент непомітно витягував все, що було цінного у кишенях. Молодого чоловіка затримали поліцейські. Орудували крадії мобілок і в ТЦ «Європа». Особливо полюбляли продуктовий супермаркет. По можливості ми їх заворачуємо, коли вони з'являються в нашому магазині. Ну, не завжди виходить. Ну, стараємося, щоб наші покупателі були тут спокійно, чувствували, могли повернутися до нас. Ну, не завжди визиваємо поліцію, поліція приїжджає, оформляє, ну, на наступний день вони обратно к нам приходять. То же самое. Меняются, допустим, если праздничные дни, одни зашли, потом через час-два часа заходят следующие. У них есть связь между собой. То есть они бывают не только в одном торговом центре, во всех торговых центрах Днепропетровска. А ось ця злодійка промишляє в іншому продуктовому супермаркеті та на книжковому ринку. На цьому відео вона поцупила телефон у молодої жінки, поки та щось захоплено розповідала своїй подрузі. За нашою інформацією, на рахунку дівчини у сірому пальто більше 10 гаджетів. 18 грудня злочинці взагалі вирішили побити всі можливі рекорди. На лінію 102 надійшло 25 викликів про крадіжки мобільних телефонів у різних торгівельних центрах Дніпра. Ввечері того ж дня патрульних викликали у магазин косметики. Його працівниці забарикадували усі виходи і не давали крадійкам ромської національності покинути магазин. Злодійки поцупили мобілку у дитини. Мати дівчини вимагала повернути гаджет, але крадійки з напарницею накинулись на неї й почали чубитись. З першою ситуацією, на яку ми отримали виклик, це була нібито спочатку бійка у магазині «Простор» на проспекті Яворницького. Потім вже прибувши на місце, було встановлено, що мала місце крадіжка. Там особи, на яких вказали свідки, очевидці, і потерпіла, це були дві жінки ромської народності, 30 та 52 років. Поруч із магазином стояв автомобіль «Самсунг». Про те, що в ньому, ймовірно, пересувалися крадії мобілок Михайлу Горобцову, передали патрульні попередньої зміни. Авто вже фіксували біля епіцентру під час того, як там відбувалися крадіжки мобілок. Цього дня патрульні 2-го батальйону завдяки інформації системи «Безпечне місто» затримали «Самсунг» на набережній Заводській напроти маслоекстракційного заводу. Другою автівкою виявилась синя «Шкода». Ось її вичислили випадково. Один телефон крадії не вимкнули і за геолокацію його запеленгували в районі залізничного вокзалу. Власники гаджету повідомили про знахідку правоохоронцям.
Вже під'їхавши до вокзалу, почали опитувати людей, отримали інформацію, що коли під'їхав екіпаж патрульної поліції, дві підозрілі жінки ромської народності швиденько сіли у маршрутно-транспортний засіб, дочекались, поки патруль зникне з поля зору, тому що в пішому порядку відпрацьовували територію, і залишили маршрутний транспортний засіб, швидко сіли в автомобіль синього кольору «Шкода», і знову ж таки завдяки камерам системи «Безпечне місто» вдалося встановити державні номерні знаки і маршрут пересування вказаного транспортного засобу. З ухвалу групи крадіїв мобілок 18 грудня патрульні затримали буквально за півтори години. В операції були задіяні усі вільні на той момент екіпажі. Постраждалі вдячні патрульним за результативну роботу та обурюються з приводу того, що з таким трудом затриманих крадіїв суд відпустив на час досудового розслідування. І саме цю групу злочинців відеокамери вже знову зафіксували в одному із торгівельних центрів Дніпра. Виходить, вони знов пішли займатися звичайним кримінальним заробітком. Юристи кажуть, що крадіжки мобілок – відносно дрібні злочини. Проте поліцейським, щоб їх правильно оформити, потрібно заповнювати багато паперів. Через цю бюрократію не завжди вчасно відкривають кримінальні провадження, а ще, можливо, ще існує якась домовленість бариг із окремими представниками судів або навіть правоохоронних органів. Тому злодіїв доволі швидко відпускають. І вони знову йдуть грабувати дніпрян, тому раджу бути обережними, особливо у новорічні та різдвяні свята, коли мегаполіс як магніт притягує бажаючих поживитись легкою здобиччю. Наркотичні магазини на колесах. Масштабну спецоперацію провела Нацполіція у Кривому Розі. Правоохоронці затримали потужне наркоугрупування, до якого входило більше 20 чоловік. Кожен із учасників відповідав за свій напрямок роботи – організація постачання метамфетаміну, пасування, збут та контроль коштів. Цілодобово центральними районами міста курсували 5 магазинів на колесах, які продавали психотроп. Товар наркодилери фасували у трубочки та збували з рук в руки. Також члени банди звітували перед так званими бухгалтерами про кількість проданого метамфетаміну та виручку. Щодоби магазини збували близько 6 тисяч доз наркотичної речовини на загальну суму 100 тисяч гривень. Тобто щомісяця вони заробляли близько 4 мільйонів гривень. Уявляєте розмах кримінального бізнесу? 22 грудня правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігурантів та в їхніх автівках. Вилучено метамфетамін, канабіс, зброю, мобільні телефони, сім-карти та банківські картки, а також гроші в національній та іноземній валюті. Слідчі готують зловмисника повідомлення про підозру за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у складі злочинної організації. Також вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. За вчинене фігурантам загрожує ув'язнення на строк до 12 років з конфіскацією майна. Викрадали людей та змушували займатись наркоторгівлею. СБУ знешкодила міжнародне злочинне угрупування, яке працювало на сході України. Банда викрадала жертв та змушувала займатись торгівлею наркотиків, а у разі відмови застосовували до потерпілих насильство та погрожували вбивством. Діяльність угрупування координував з Близького Сходу уродженець однієї з країн Південного Кавказу, так званий злодій у законі, який причетний до тяжких та особливо тяжких злочинів. За даними слідства, зловмисники створювали штучні конфліктні ситуації і потім змушували потерпілих повертати неіснуючі борги, при цьому застосовували зброю. Слідчим відомі факти вимагання грошей на суму майже в 20 тисяч доларів. Правоохоронці затримали двох організаторів банди під час передачі частини грошей. Затриманим повідомили про підозру, у суді вирішують питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Оббирав паркомати. Влучний у лапках бізнес організував 33-річний дніпрянин. Він громив термінали паркоматів і забирав гроші. Затримали його під час чергової крадіжки у центральному районі міста. Поліцейські підозрюють, що дніпрянин причетний до низки схожих пограбувань.
Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. На даний час вирішується питання про повідомлення про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. Правоохоронцями перевіряється затриманий чоловік на причетність до 10 аналогічних злочинів, вчинених на території міста Дніпро. Максимальна відповідальність за вчинення даного злочину – до 6 років позбавлення волі. Алкоголь до добра не доводить. Це вкотре довела дніпрянка. 26 грудня жінка зателефонувала на лінію 102 та повідомила, що замінувала підприємство на проспекті Слобожанському та вбила свого чоловіка. Вся ця інформація виявилась обманом. Спілкуючись із заявницею, поліцейські зрозуміли, що вона перебуває на вулиці Макарова. Там на неї наділи кайданки. У соцмережах бурно обговорюють, що могло спонукати 38-річну жінку на такий безумний вчинок – алкоголь, наркотики чи психічне захворювання. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях до нашої версії. Трамвай вбив жінку. Під час хурделиці ввечері 28 грудня на Пастера вагон із номером 1377 зійшов із рейок і влетів у світлофор. Саме у цей час біля нього стояла жінка середнього віку. Її затисло між трамваєм та світлофором. На жаль, нещасна загинула на місці. Трагічна зимова рибалка. У Карнаухівці водолазам довелося діставати з Дніпра тіло чоловіка. 26 грудня він пішов на рибалку і не повернувся. Наступного дня водолази обстежили 50 метрів акваторії річки і знайшли потерпілого на глибині 3 метрів. І на завершення випуску сумна історія із щасливим закінченням. У мороз та люту завірюху поліцейський офіцер громади села Свято-Васильівка Солонянського району Віталій Скоромний врятував пса, який провалився в яму і не міг звідти вибратись. Сусідка звернулась до правоохоронця та розповіла, що собака вже 2 дні виє та скулить. Віталій не залишився осторонь та, незважаючи на погоду, визволив пухнастого із смертельної пастки. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх рідних і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Проте коментуйте їх у соціальних мережах. Чекаю на ваші версії. Побачимось.